під контролем УЗД, зараз будемо робити біопсію. Нам треба спочатку зрозуміти, чи нам треба яку голку брати, що болить. Що кажете? Щось хуйнуло трошки. Завідувач відділення новоутворень грудної залози обласного протипухлинного центру Ігор Дробнер каже, пацієнтка прийшла на прийом з двома ущільненнями в молочній залозі. Боліло, плече боліло, тянули. Мене оперували вже. Ну, результат, як би сказати, був позитивний. Ну, і це от просто время багато пройшло, 8 років вже. Я не зверталася, чесно. А це вже мої дітки всі сказали, треба йти, чоловік хвилюється. І я звернулася, і жінкам всім, не треба боятися, треба звертатися і себе берегти. По даних УЗД, цю рідину ми відправимо на дослідження, отримаємо відповідь, що це дійсно доброякісне ущільнення, і буде призначено консервативне лікування. Тобто їй не потрібно ніяких там операцій. За словами онкохірурга, за час повномасштабного вторгнення у відділенні новоутворень грудної залози збільшилася кількість пацієнтів. Люди стали більше звертати на себе увагу, хоча здавалося б, що все повинно бути навпаки, і звертаються в більш ранніх стадіях, чим зверталися раніше. Пацієнтів стало більше, але ми розуміємо, що це, скоріш за все, пов'язано з тим, що багато людей переїхало з окупованих територій, і тому населення в регіоні і в області стало більше. Лікар додає, в операційні дні можуть зробити до 10 операцій на молочних залозах. Медики відмічають зростання кількості випадків раку молочної залози за час повномасштабного вторгнення, розповідає заступниця директора обласного протипухлинного центру Тетяна Закрижевська. Коли в перший рік війни ми бачили певне зниження кількості пацієнтів в зв'язку з тим, що всі були розгублені, всі очікували швидкого закінчення війни і, можливо, відтерміновували звертання до закладу, а вже в наступний 2023 рік і в цьому поточному 2024 році ми бачимо суттєве зростання рівня онкологічної захворюваності і в тому числі на рак молочної залози. Лікарка говорить, зросла в області кількість вперше виявлених випадків раку грудей. Якщо у 2022 році 486 випадків раку молочної залози, то у 2023 році діагностували вже 515. За 9 місяців поточного року виявили вже 345 випадків первинного раку молочної залози. За аналогічний період 2023 року за 9 місяців зафіксовано 320. Статистика має тенденцію до зростання. Жінкам варто не нехтувати самообстеження молочних залоз і своєчасно щорічно проходити УЗД молочних залоз, тому що ніхто не гарантований. Ми живемо в постійному стресі, і це є однією з важливою причиною виникнення раку молочної залози. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.